Працівникам Південмашу виплатять частину боргу по зарплатні. Відповідний законопроект два тижні тому прийняла Верховна Рада України. На рахунки підприємства надійде 50 мільйонів гривень. Їх вистачить покрити заборгованості за півтора місяці. А завинив Південмашу 2,5 рази більше. 6300 робітників з березня місяця не отримують заробітної платні. Втім, керівництво налаштовано оптимістично. Кажуть, обсяги виробництва з 2015 року збільшилися удвічі. Наразі розробляють 6 проєктів, тож гроші на зарплатню будуть. Від початку у Верховній Раді просували інший законопроєкт, що збагатив би бюджет підприємства на 95 мільйонів гривень. Однак через кризу в Україні його не прийняли. Ожидаемая сумма должна прийти на Южмаш. Мы ожидаем, ну это конец августа, я думаю, до сентября она придет. Южмаш работает по однодневному режиму сейчас. Но тем не менее, в 3-4-5-дневном режиме работает где-то порядка 40-50 или 60% от численности. И на четвертый квартал этого года уже планируется 3-дневный режим работы. То есть мы выходим поэтапно из кризиса.